готуйтесь аплодувати. У нас у комітеті новачок. Та-дам! Стрічка не моя ідея. Привіт. А на що нам Макс? Ну як, він довгий, буде збирати по кутах павутиння. Тільки не садіть його з Валентиною, бо всі подумають, що це косплей, на мої думки, тихі. Алісонько, два колишніх в одній кімнаті? Я не знала, що ти любиш робити хлопцям боляче. Я ж казав, всі будуть проти. Ні, я за. Павутині реально треба зібрати. І муки колишніх – це кльово. Народ, Максу треба робота! І ти привела його туди, де вкрали гроші і не платять? Все нормально, я просто хочу допомагати дітям. Дозвольте перекласти. Все нормально, я просто хочу повернути Алісу. Я не згодна. Перекладаю. Я наївна бубочка. Бубочка. А ви по вулиці в стрічці йшли? Ні, в коридорі зав'язали. Це була Макса ідея. Це була твоя ідея! Дістали. Ну добре, це була моя ідея. Чи відрижка, я казала, не ходи туди, де я бігаю, гівно ти ширне. Паша, вибач, я наче білоруський ОМОН, я просто переплутала тебе з хлопцем, який мені зрадив. Оля, давно не бачилися, зразу стільки пристрасті. Не так, як того разу, коли на випускному ти хотіла мене поцілувати, а потім струганула мені в лице. А потім ще раз так само рік назад. Так невдобно. Я хочу якось загладити свою провину. А? Ну, так вже добре, що ти до мене доторкнулась, як до свого хлопця. Я пригощу тебе обідом. Чи ти оце зараз обідаєш? А, ні, це сьомий завтрак. Це, я взагалі після шостого не їм, але це знайшов на вулиці. Що ж його викидати? Ні, супер. Ну, тоді я закінчу треню, збігаю додому. Змию свого гарячого пружного тіла. Останні краплини поту. Сорян, я просто місяць без хлопця. Ну, тоді в обід на цьому місці, так? Супер, папа. Хто хоче дати Максу притулок за своїм столом, доки завгосп виділить йому власний стіл? Не я. Ну, якщо Павло не проти, то сідай поки до нього. А ми удвох точно помістимось? Ну, ти ж не на стілець до нього сідеш. Дружечки, я не казала раніше, щоб не наврочити, але в Київ їде відомий лайф-коуч Тім Ігл. Його звати Тімофій Арлюк, але про все інше він не бреше. В нього є культовий тренінг, як звільнити свою внутрішню дитину. А це як? Ну, це в сраці з дитинства грає. А, поняв. Ой, я домовилась, що він зі своїм тренінгом заїде до нас. Якщо в нас буде сертифікат про його тренінг, ми зможемо податися на Гранд ООН імені МакГефіна. Ого, клас! Ну, це, мабуть, купа грошей, а їх в нас вкрали. Я вже домовилась. Як, натякнула на інтим? Як, Ігор, як так можна? Він вже прислав символічний договор на 1 гривню і виїхав до нас! Валентина Валентинівна, ви чудово, я вам дуже дякую. Я вибачаюсь, а явка обов'язкова. Угу. Богдан, він автор книги «Як внутрішній дитині пережити, якщо його кинула дівчина». Мене це не бентежить, але я прийду. Ігор, а ще він написав «Як волати з людей і не получати за це люлей». Павло, а ти просто маєш прийти, і це не обсуждається. А у нього є книга, а як внутрішній дитині мочить сєпарів? Не чула. Буду. Підкину йому ідею. Тренінг Тіма такий ефективний, що я подивилася тільки рекламу. І вже бачите, як помолодшала. Ти виглядаєш на 50. І слава Богу. Я перепрошую, я... Павлику! Божечки, в тебе ж депресія. А методи Тіма такі складні. Він вивертає назовні всі підспітки. Він остаточно зламає тобі психіку. Да, в мене жахливий пригнічений стон. Мені нельзя на тренінг. Звісно. І я не кину тебе самого на самоті. Я теж не піду на тренінг, і ми з тобою разом проведемо цілий день. Я завантажу тебе роботою, щоб відволікти від важких думок. Це правильне рішення. Да, спасибі. Аліса. Пане голова міськради, це за бурштинову ділянку. Ви мене чуєте? Чую. Жую! Я 3 ночі не сплю, бо сняться жахи, що мене накрила поліція. Нато багато бабок з перукомітету Аліси, стільки хрін виведеш. А цей гад ще дає.
забрав бабки і пішов геть. Може, більше грошей? Я не хочу ніяких грошей. Тоді машину. Геть. Квартиру. Геть. Дружину. Що ж це таке? Ну, що це таке? Привіт, довбаки, лузери, інакше нахріна б вам здався мій тренінг? Зробимо вас кращими. По ваших пиках бачу, що роботи багато. Подібні чоловіки люблять таких жінок, як я. Але тренінг – це єдине, що мені від нього треба. Я вже уявляю, як я йому відмовляю, бо він – падлюка. А може і не відмовляю. Я жінка, іноді ми свідомо обираємо падлюк. Ваша внутрішня дитина – це справжні ви. Це ваше ядро. Коли людина розкриває свої ядерця, вона досягає всього, чого забажає. А якщо у вас не вийде нас розкрити? Начхати. Я з вами до 18:00, а потім це вже ваші проблеми. Жартую. Якщо вас не розкрию я, то це зробить Гріша. В його ядрі я нарив Конора Макгрегора. Працюємо в парах. Підліток з хлопцем, який страждає через розрив з дівчиною, невпевнений в собі бісексуал з тупеньким дурепкою. А чого це я бісексуал? А раба кохання зі мною. Я чув об'яву, що ви автор книги про внутрішній спокій. Можна до вас на тренінг? Або платіть бабло за актову залу. Я в парі з головою. Добре. А тепер ідіть і годину гавкайте одне на одного. Перш ніж розкрити вашу внутрішню дитину, ви повинні розкрити вашу внутрішню псину. Кусатись не можна. Блін, як ви дізналися? Сцяти в капці теж. Та що ж таке? Ну що, готові веселитись? Будемо з тобою складати графік роботи гуртків на рік. Мені вже краще. Може, не треба прям отак веселитись? Ти собі йди на тренінг з усіма. Я й чути не хочу. А потім ми з тобою будемо читати промови Цицерона. Ти знаєш, як мене це колись врятували від депресії? О, жахом згадую, як ми розставалися з Богданом і ту десятку з хімії. Ой-ой-ой-ой, на мене давлять стіни, мені треба на свіже повітря. І головне, щоб поряд не було керівника комітету. А щоб бути з тобою поруч, я складаю повноваження. Ой, Таліса, та в мене немає депресії. В мене просто зустріч із дівчиною. О, Мейнгар, що ж це в тебе за стадія депресії така, що ти таки верзеш? От, це просто обід на двох. Але цю кинцю кинув хлопець, а вона любить пухкеньких. Ой, що це я на себе наговорюю? Вона прям жирних любить. Побігли вже! Базікає воно. Гав! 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 Чудово. У кого є запитання? В мене. А як гавкать, щоб уснуть? Гав! Пане коуч, він не дає мені вставити свій гав. Тарас, фу! Хороший, хороший. Сидіти. Хазяїн, а я вже відкрив свого внутрішнього собаку. Я вже можу відкривати дитину? Просто моя дівчина каже, що я ще малий. А якщо я відкрию ще внутрішню дитину, то в неї буде двійня. Вона дуже зрадіє. Я завжди хотів близнюків. Я їм навіть імена придумав. Лівий і правий. Сірко, ти вже відкрив внутрішню дитину. Єху! Я всіх переміг! Так, так, я перепрошую. Як гавкіт або дитинство допоможе мені повернути мою дівчину? Що в перекладі з собачого? Як ти розмовляєш з хазяїном, щеня? Вона не хоче гавкати. Бо я вам не Тарас. Портрет твоєї внутрішньої дитини ясний і без гавкання. Його не здатен описати, хіба що обмежений Хвалько, типу нього. А чого це є обмежений Хвалько? Зможеш описати Ігоря. Легко. Вона всередині дуже м'яка, але боїться, що це помітять. Тому її захист давати з себе дуже жорстку. Я не м'яка, придурок. А ще вона боїться людей, бо не знає, що з ними робить. Вуаля! Я не обмежений. І це все. Ти не сказав, що вона самотня, має секрети від батьків і мріє про стосунки з хлопцем старшим і мудрішим за нею. Але не з тобою, бо ти обмежений. Та пішли ви обидва! Я не обмежений. Всі прийшли до вас з егоїстичними цілями, а я, щоб зробити щасливою іншу людину, яка не хоче навіть бути зі мною, то зможете мені допомогти? Спочатку ти повинен погавкати, потім впасти на коліна і поривіти, а тоді я тобі допоможу. Може вас ще поцілувати? Дякую. Чекай.
написала смс-ку, що не дочекалась і ушла. Так, тепер в тебе точно почнеться депресія, але я взяла з собою промову Цицерона. Доки ж ти, Катіліна! Не треба! Я тебе затримала, я мушу це розгрібати. Оця Оля, вона на двоєчку чи на трієчку? Вона на дванадцятку! Справжня корабельна сосна! Буде важко тобі набити ціну, але я зможу. Я піду до неї і прикинусь твоєю колишньою. Я зіпсувала свої стосунки і мушу допомогти твоїм. Аліса, не треба нічого псувати. Я сам. В смислі, не я сам все зіпсую, а в смислі сам розберуся з Олею. Ну, звісно, звісно. Вітаю. Ви не перші, хто не впорався з гавканням. Хоча спілка німих хоча б старалася. Я старався. Ти вкусив мене за палець, коли я запитав, як мені повернуть Алісу. А зараз я занурюсь у ваші біль і страхи, і здохнути мені на цьому місці, якщо я вас не розкрию. Отже... Я повернулась тільки, щоб сказати, що сам ти м'який. Крутяк. Сказав, що здохне і сконав на місці. Мужик. Він живий. Серцевий напад. Ясно, це значить через тебе мене кинув мій любименький Павлуша Петрович. Ой, пощастило тобі, сучка. А ви хто? Я? Я одна з тисяч самиць, які тануть від думки про Павлуша Петровича. А тепер тільки тебе він буде називати кицечкою, зоєнько. І знаєш що? Тобі дуже пощастило, сучка. Відійшла, бо я зараз викличу поліцію. Я вже йду. Але знай, що ця людина краще, ніж ти думаєш. А знаєш що? Кинь його, бо він дуже ніжний. Нащо тобі ті мурахи по шкірі від його пестощів? А ще кинь його, бо він щедрий і сексуальний. Але спочатку прочитай реверсивну психологію, зроби все навпаки. Все, хорошого вам. Жить, щастя, здоров'я і діточок побільше. Викликайте швидку. Ага, і мене з вами не було. Стійте. Там в договорі малесенький пунктик про неустойку, якщо з ним щось станеться до шостої, поки він з нами працює. Скільки? Мільйон. Я ж не знала, що ми його вб'ємо. Знов бабка заспокоївся, блін. Народ, йому погано. Не настільки погано, не на мільйон. Він живий, нехай положить, почекає до шостої. В центрі і так бабок нема. Нащо нам ті нові борги? Якщо з ним щось станеться, викличемо швидку. Та наче вже сталося. Він точно не помре, бо мені пофіг. Бачите, я не м'яка. Люди, допоможіть. Може, чаю? Потрібні ось ці ліки. Що тут у вас? Все в порядку. У нас тут тренінг. Іди. Так. Я з головою буду стежити за його станом. Ви відволікайте ту горілу, а ви за ліками. Люди, поможіть. Можемо дати тільки чаю. Фу, яка пика, ще через це не спати. Колега, потрібна ваша допомога. І не підходьте до актової зали. У Макса не розкривається внутрішня дитина. Макс, от що ти хочеш по життю? Як, Алісу? От в цьому вся і проблема. От розкрию я в тобі дитину, буду тобі два рочки. І що потім? Панамка, шмарклі до носа, отакенький пісюнчик. Нащо тобі отакому Алісу? Не стане мені два рочки, і пісюнчик отаким не стане. Бачите, клініка, що скажете, колега? Думаю, що він хоче не колишню, а колишнє відчуття, коли йому було дуже добре. От саме так я і сказав. Що? Звідки він це взяв? Фанатка добра, а може фанатка геморою, фанатка ведмежих послуг. Що сталося? Фанатка гімна мого життя. Ну все, я зрозуміла, що ти вмієш обстьобувати написи на футболці. Дзвонила Оля, сказала, що до неї приходила якась моя колишня. І тепер вона боїться зустрічатися зі мною, бо ти хлюпнеш їй в лице кислотою. А чи це я? Я взагалі не твоя колишня? Це могла бути якась киця, ципа, зая. Добре, це я. Але я піду вибачусь і влаштую вам зустріч. Ого, бейби, чекай. Зустріч буде і так. Бо А, я чудесний. Б, за мене попросила мама. А де вона буде? Я тобі не скажу, вона буде в таємному місці. А де? Я просто хочу вибачитись і допомогти тобі.
Підно надрукую собі футболку. Хріна тобі, лисого, а не місце нашої зустрічі! Капець! Ага, ніколи не бачу, як помирає людина. Та цей опір буде в порядку, але чого це я м'яка? Між іншим, сьогодні не побажала тату доброго ранку. А мамі? Все. Тато взагалі був вдома, чи ти прокинулась, коли він вже пішов на роботу? Все, кажу! Рецепт! І я не самотня, і хлопець мені не треба, тим більше старший за мене. Вуличний пес, рецепт! А ну стій! Ось падлюка, чого він спить, а я не можу. Поможіть, мені недобре. А так і не скажеш. Колір обличчя здоровий, блакитний, дуже пасує до креветки. І мішки під очима зараз в моді. От пан голова саме так і носить. Припинили мені це стерео. Валентина Валентинівна, а у вас буває безсоння? Раз було. Ми з кумою ходили на дискотеку. Там молодь грала в пошту, ми пограли з нею, лизали марки. Я потім 3 дні не спала. А від нервів безсоння було? Андрій Геннадійович, а вас мама кладе собі на груди? Що? Ні. Іди до мене, мій маленький. Оля, дуже дякую тобі, що ти зі мною зустрілась. Це просто зустріч, не побачення. Та-та-та-та, але мені цікаво, а ти справді називаєш всіх дівчат Ципа і Киця? А що? У мене просто кабіна тече від таких слів. Да! Я всіх так називаю. Кого Ципа, кого Киця. А якщо фантазія розіграється, взагалі можу сказати за. Годі, припини, що ти робиш? Я ж місяць без хлопця. Киця. О, Боже. Ципа. Твоя колишня, вона була права. Привіт! Ой, я б хотіла вибачитись. Ми згодували тобі 2 пачки сарделек. Давай, роби вже наступну справу. Віддай нам рецепт. По-людськи не розумієш. Лав! Лав-лав! Від роботи твого кишківника залежить життя людини, друже. Ти по 2 рази на день робиш це на дитячому майданчику, як заманеться. Не можеш зробити 1 раз, коли я тебе прошу? Ну, будь ласка. Невже той чувак помре через нас? Ти реально будеш колупатись в собачому лайні? Як коуч нашому. Стій! Рецепт прилип за щокою. Це не сльози, це просто піщинка. Олечка, ти дуже вродлива і класна, але все одно спробуй стосунки з Павлом Петровичем. Паша, в неї нема кислоти чи якогось ножа? Ні, я ж беззбройна. О, Боже, пустіть! Так, що ви робите? Я не колишся, я керівник, я просто хотіла допомогти. Але я її тілібонькав. Це правда! Пустіть! Оля, дякую за цю мізансцену, мені дуже сподобалось. Ти як мене знайшла? Я прослідкувала за твоєю мамою, вона там за вікном сидить, підслуховує. Але ж вона обіцяла так більше не робити. Але ж мені цікаво, хто на тебе повівся, синочку. Передайте дружині, що я її кохав, а коханці передайте, що в мене є дружина. Мені зараз так добре, що навіть його ниття не заважає. Ну, дякую. Ну що, охоронець рахує, коли Макс допре, що Аліса з ним не буде, тому в нас є час. Давайте йому ліки. А дружині друга передайте, що то я по п'яні. Ти що, плакав? Він дав себе відшпахать коучу. А ти? Ти м'яка. Що? Помер? Я казав, що треба лікаря. Не треба. Хто знає номер морга? Ну, я. Я спочатку вийду, бо скажу, що я знов вбив людину, а мамі відмазують. Хорошо, що цей жмурик на під моєю тачку лежить. Шкода, що він помер і нікому з нас не допоміг. Як ти можеш казати таке в таку мить? Коли тут трупак? Коли я дійсно усвідомив, що мрію про повернення Алісу Марні? Коли я дійсно почуваю себе як дитина в нескінченному всесвіті? І коли я почав говорити так... Заткнися ти! Ми не допомогли тому, хто відкрив нам істину. Людина не може зробити іншу людину щасливою, поки не щаслива сама. А я не щасливий, поки я не з нею.
Тобто ти вирішив повернути Алісу, коли я вирішив не повертати? Це не чесно. Я знаю, що я зроблю. Я закинусь колесами. Студійними. Дохлий ублюдок. Добре, твоя взяла. Ти був правий. Але оп, а я живий, мої методи працюють! А, зомбак! Що ти не робив? 6:01. Це вже не наша проблемка. Я вам по секрету скажу, то він прикидається. Та ну ти гониш. Аліса, в нас і без тебе було все добре. Пожалуйста, уйди. А все буде добре, коли скуштуєте улюблений десертик Павлика. Мама! Все, як ти любиш. Заварні трубочки із гущенкою, загорнуті у млинці з вареннями і вершками на основі Наполеону з шоколадом і заварним кремом. А я зроблю для вас музичний супровід, щоб ваше побачення справді було романтичним. Ой, милий мій, а я ж твоя, торкнись мене, зійшла зоря, проснеться матінка. Та годі! Паш, це так мило! Стільки жінок хочуть, щоб ти був щасливий. Ні, я не маю права привласнювати тебе лише собі. Що почалося, маєш? Я могла б подарувати тобі кльовий тваринний секс, але я ніщо в порівнянні з цими чудовими жінками. Ти нічого. Після перших місяців палкого гарячого кохання ти зрозумієш, що я лише красива оболонка, всередині якої порожнеча і ти. І ти розчаруєшся. Та нічого, я потерплю. Я сказав, я потерплю! Ти мені потім ще подякуєш. Дякую. Може, тортику? Ти ж звик заїдати біль. Маленький. І музичний супровід. Коса моя розплетена. З поверненням, коуч. Тепер наша черга відкрити твою внутрішню мерзоту. Тільки не в лице. Ти своїм даром міг би допомагати людям, а сам замість цього насолоджуєшся приниженням тих, хто тобі довірився. А ще заробляєш мільйони на переляканих людях. І вичавлюєш брехнею їхні сльози. Та схиляєш до сексу довірливих підстаркуватих жінок типу нашої Валі. Взагалі-то це не зовсім так. Та ні, вона права. Я сподівався, що Валентина після семінару мені не відмовить, але вибачте. Стоять! А сертифікат для фонду ООН імені Макгафіна? А за нього треба доплатити 100 тисяч, а у вас грошей нема. Я саме на цьому і заробляю, тому мої семінари коштують 1 гривню і секс з ким-небудь. Ігор, ти все зіпсувала. Я хотіла, щоб він до мене підкотив. Що відмовить? Сорян, відмовиш наступному. Упс, це ж 6 років чекати. От і добре, от і молодець. Хоча міг би нам за лісою щось залишити. Піду помию. Щось мені підказує, що ти точно в депресії. Тому цицерон. Доки ж ти, Атіліна, будеш зловживати нашим терпінням. Скільки ти, скажи, не будеш знущатися з нас? Аліс, та все добре. Нічого страшного не случилось. Тож мені подумаєш, вперше очила ципочка. Я ж це не на пам'яті знайшов. У мене таких тиші. Я все одно відчуваю свою провину і не знаю, як її виправити. То може ми... Ні! Просто спитав. Срака пердяка!